Вже 10 років вони рятують життя українських захисників. До них направляють найтяжчих, і це стало їхнім медичним профілем. Через близькість до лінії фронту цивільні медики вимушено перепрофілювалися на військових. Як змінилася робота Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, кому надають допомогу і чого найбільше потребують лікарі, дізнавалася Олена Мандалюк. Сьогодні, як і 10 років тому, у дворі цієї лікарні Дніпра черга швидких. Медики приймають найтяжчих поранених з передової. Буквально годину тому йому вже перелили 5 літрів крові і плазми. Ми боремося за його життя. Тут, у коридорах, усі роки війни з надією на краще чекають родичі поранених, а Росія калічить і військових, і цивільних. У реанімації за життя Але працівниці Селидівської лікарні вже кілька діб борються найкращі лікарі. Сюди її привезли після ракетного удару. Вали ока немає і, на жаль, такі страшенні переломи з вирваними шматками тіла. Ви бачите, і пальці повідривали. Які дуже, дуже важко лікуються. Жінка, бачите, переносила такі важкі страждання, просто будучи в лікарні на роботі. Від дверей реанімації ані на крок не відходить її донька. Через хвилювання у неї тремтять руки, але набирається сили і показує світлину матері. Жінці 50 років. Має велику родину, яка чекає на неї. Народних 6 внуків. А младшому, напомню, скільки? 10 місяців внучка. А старші? 14. Лікарі наразі не дають жодних прогнозів, але роблять усе можливе, аби Алла повернулася до родини. Я не буду показувати, тут все розбите, все тіло розбите. І те, що сьогодні іде апаратне дихання і діаліз, рятує її життя. А ще більше, як бачите, все порізане, все лице розбите, голова вся розбита. Кожного дня це такий іспит на виживання, щоб Алла тільки вижила. Поруч Людмила. Її евакуювали з Авдіївки після чергового російського ракетного обстрілу. Постраждала вже при тямі. І, за словами медиків, йде на поправку. Наверно, прилетіла ракета. Мене просто збросила з дивана. Просто почувствовала, була в якомусь огненному стані, як гарячим каком-то. Позвала мужа, почав витаскувати. Зараз состояние получше, конечно, руки болять. Хотілося б, щоб на глазки. Все буде добре. Люда, все вже добре, все добре, все вже добре. Ти йдеш на поправку, і ми дуже раді, що можемо допомагати. Ви перенесли саме жахливе, що може бути в житті. У цих стінах щодня роблять до 100 операцій. Тут допомагають найтяжчим пацієнтам, часто з пораненнями, що несумісні з життям. І за 10 років війни лікарів стали називати янголами у білих халатах, бо саме вони дають надію, коли її немає. За цей час десятки тисяч поранених пройшли через наші стіни. 95% з них повернулися додому. Це гарна цифра, але за кожною цією цифрою операційні, реанімаційні зали, велика кількість перелитої крові, яку ми перелили заради життя наших героїв. За роки війни в Україні цивільні медики цієї лікарні перепрофілювались на військових. Тепер за видами поранень вони чітко визначають, яке озброєння російська армія застосовує на полі бою. Війна зараз зовсім інше. Вона проходить з ракетами, з артилерією. А тоді, 10 років тому, 90% всіх, хто до нас поступав, мали кульові поранення. Зараз 99%, якщо точніше, 98,8% – це мінно-вибухові травми. Це травми після ракет, після снарядів, після мін. Це ті, які вкрай важко лікуються, розривають тіло на шматочки. Лише торік хірурги цієї лікарні провели 28 тисяч операцій і врятували тисячі життів. А цієї п'ятниці медики закликають усіх небайдужих долучитися до порятунку поранених, стати донором. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.